Розділ п'ятий, у якому ніхто не з'являється, натомість Наталочка зникає. Та добре вже добре, повернемо в той твій форт, тільки ж не надовго. Ти знову потураєш її баганком, суворо зауважила мама. Наталочка жморгнула носом і засяяла, як нова копійка. За селом Тараканів вони з'їхали з траси на вузьку шосейку і опинилися в лісі. Дівчинка принишкла. Зараз мав бути поворот до форту, але Анти прадив їй заходити з іншого боку. На щастя, жодних покажчиків на дорозі не було, тож тато благополучно проскочив далі. «І кручі, запевнила Наталочка, ви зачекайте, а я вилізу і гляну. Навряд чи там є щось, крім лісу, засумнівався тато, але вона вже майнула кручею, мов кіска. Аж тепер вона сповна оцінила, як антип хитро підлаштував, вибравши вхід у форт саме з цього боку. Круча запаморчлива, батьки не захочуть на неї видиратися. На кручі розкинулася сонячна галява, краєм якої вилася не то стежка, не то стара дорога. Але форту не було, довкола стояв тільки ліс, тільки пагорби, зарослі акаціями і чагарями. Наталочка розгублено ступила стежкою, минула пагорб і не повірила власним очам. По той бік у пагорб були вмуровані двоповерхові каземати. Так ось який він, цей форт Тараканівський, уритий у землю, мов кротяча нора, замаскований, наче засідка хижого звіра. Уздовж казематів колись, певно, вела вулиця, а тепер тільки стежка ледь виднілася серед кропиви. Обабіч здіймалися грандіозні руїни, подібні до мертвих міст серед джунглів, які Наталочка бачила в кіно. Дівчинка оглянулася дорога, яка привела її у форт, пірнала під важке бетоне склепіння, у темний тунель, що мав вивести до внутрішнього двору. Ото туди її треба. Було страшно і цікаво. Зібравши всю свою рішучість, Наталочка ступила в пітьму. Її огорнув холод, кроки гучно відлунювали серед вологих стін. Далеко попереду відніло кружало світла Очі звикли до темені і вирізняли чорні провали бокових тунелів. Сходи що вели невідомо куди. Вона згадала, що котресь із підземель тягнеться аж до замку в дубні. Брр, страшно подумати, які то довгі кілометри суцільної пітьми. Раптом у ніші, яку дівчинка щойно проминула, щось зашуміло, залопотіло, і тишу прорізав ні то зойк, ні то крик. Натямлячись від жаху, Наталочка щодуху рванула рвонула вперед до світла, вискочила з тунелю і опинилася на такій же мертвій вулиці серед напівзруйнованих казематів, кропиви і зловорожої тиші. Позаду у тунелі усе німувало. Що то було? Може, сова чи здичавілий кіт, серце все ще шалено гупотіло. На додачу до всього тепер Наталочка не знала, як повернутися до батьків. Вона не могла наважитися пройти ще раз тим моторошним тунелем. Може, десь інший вихід. Ураз наталочка спинилася. Це ж те місце, де Антип казав заховатися два вузькі входи в стіні один біля одного. Стійно, котрий їй потрібен, чи той, що справа, чи що зліва. І тут вона почула голоси зовсім близько, низький басовий та другий тонший. Розмовляли двоє чоловіків. Лишенько, прийшли власник шаблі і покупець, треба мерщі ховатися. Дівчинка кинулась у ближчий хід, і вона не відразу збагнула, що сталося. Було темно, вона лежала долі. Здається, кудись провалилася боліло стегно, пекли коліна, мабуть, обдерті до крові. Наталочка підвелася, простягла руки перед собою і наткнулася на Холодний Мур. Стіна була зліва, справа і позаду неї. Колодязь, кам'яний колодязь, вона вибрала не той вхід і опинилася в колодязі. Хто тепер порятує шаблю? Може, Антип щось придумає, може, привид йому підкаже. Бо вона вже нічим не зарадить, вона провалилася і провалила справу. На дворі під горою на неї чекали батьки, чи скоро вони почнуть її шукати і чи потраплять у форт. Він же так хитро замаскований. А якщо її потраплять, то чи знайдуть її, чи здогадається, що дитина сидить у ямі, бо інакше, Наталочка талочка щось сили закричала Агов, рятуйте! Кричала довго і відчайдушно. Від крику вона охрипла. Що ж далі? Головне не впадати у відчай. Наталочка знов обмацала стіни. Ні, не вилізеш марно пробувати. Вона сіла, обнявши обдерті коліна. Тим часом мама з татом сиділи собі, не підозрюючи, що на них насуваються тяжкі випробування. Де та дитина гається, чого доброго молебень на козацьких могилах почнеться без руснаків? Замість наталочки на кручі вигулькнув чепурний хлопчина з прилизаним чубом. Обережно спустився крутою стежкою, припадаючи на праву ногу. Доброго ранку чемно привітався. Ваша донька просила, щоб ви зачекали. Нагорі під'їхав автобус із туристами, і вона приєдналася до них. Ескурсовод покаже їм форт, їй то дуже цікаво, і він пішов собі геть. До побачення. Чорт зна що? пробурмотіла мама. Хлопчина озирнувся і докинув. Правду кажете, чорт знає, що й до чого. На його лиці розпливлася їхідна посмішечка. От нахаба, розсердилася мама. Чи це не з ним Наталочка вчора познайомилася? З ним, тато уважніше придивився до хлопця. Хотів би я знати, звідки він тут узявся. Напевно, теж оглядав фортецю, сказала мама, дістаючи з кошика термос. Хоч би екскурсія не затяглася. Може, вип'ємо кави? І тоді Машка показалась віноров, раптом ні з того, ні з цього загуділа на всю долину. Тата спробував її вимкнути, але Машка не вимикалася. Гуділа і гуділа, угорі над деревами закружляли наполохані пташки. Тата з головою пірнув під капот. Нарешті гудіння припинилося, але він продовжував копатися. Перевірив свічки запалення, акумулятор, гальма і навіть глушник. Коли ж, нарешті, виліз з під машини, його обличчя було вкрай розгубленим. Авто справне, сказав він, витираючи з мокрілого лоба. Сигнал увімкнувся сам і так само вимкнувся. Скидається на те, ніби Машка хотіла щось сказати. Але ж це не важливо, вигукнула мама. Звичайно, ні, машини не розмовляють, тому вона і сигналила, щоб подати знак дурниці. І все ж тут щось не те. Може, з дитиною не все гаразд, може, вона заблудилася. Батьки стурбовано перезирнулися і дружно подерлися на кручу. Але не знайшли там ні форту, ні автобуса з туристами, ані своєї доні. Вони все ще озиралися на всі боки, коли з лісу вискочив сільський парубок на старому тріскучому мотоциклі і загальмував коло них. То ви сигналили, хтось загубився у форті? спитав він. Бо я косив тут недалечко, коли чую, сигналять. Ну, думаю, біда. Здається, загубилася наша донька, мовив тато, полотніючи. Не хвилюйтеся, тут таке не вперше. У форті багато пасток для ворогів. На жаль, у них потрапляють туристи, підбадьорював їх парубійко, а батьки ще дужче полотніли. Зайшли у форт і довго гукали на талочку. Але та не відзивалася. Тоді темним тунелем дістались у саму середину фортеці. Від думки, що її дитина сама одна могла попхатись аж сюди, маму брали дрижаки. Проте виявилося, що Наталечка таки попхалася. З одного каземату почувся знайомий плач. Далі все закрутилося, як у калейдоскопі. Добросердний парубок гайнув у село і гукнув людей рятувати дитину. Примчала машина швидкої допомоги. Наталечку видобули на білий світ, живу і майже неошкоджену, якщо не брати до уваги обдертих колін. Вона з плачем припала до матері, сльози котилися й котилися, і не було їм упину, мовби очі стали солоними джерельцями, з яких бігли два струмки. Коли вже сідали в машину, мама раптом згадала ти ще попосиділа по ямі, якби машка раптом не засигналила. Той кульгавий хлопець, з яким ти вчора познайомилася, сказав нам, що у Форт приїхали туристи, і ти пішла з ними на екскурсію. Наталочка на хвильку оніміла, антип таке сказав він не міг тут бути, розгублено залепитала вона. Мама і тато насторожилися і зажадали пояснень. Тож вона мусила розповісти все, як є, що антип зі своїми батьками теж шукають шаблю, що це він послав її у форт. Батьки були вражені, ошелешені і сердиті, антипові вчинки видавалися їм незбагненними. Певно, його круті батьки хочуть знайти шаблю швидше за нас, зробила висновок мама і з осудом додала. По хлопцеві видно, що там пихи на три штихи. Чого ти з ним водишся? Він геть безголовий послати дівчинку в таке небезпечне місце, розбушувався тато, та й ти хороша. На талочці прочитали лекцію на тему, як належить поводитися чемним дівчатам. Лекція тривала досить довго. І все ж на козацькі могили ще можна було встигнути, тож руснаки, нарешті, рушили в перестечко.